За даними Держкомстату, у листопаді середня вартість житлово-комунальних послуг з розрахунку на одного мешканця склала 348 гривень 70 копійок. А наприкінці опалювального сезону ця цифра зросла до 444 гривень 20 копійок. Паралельно з цим збільшилась і заборгованість населення перед постачальниками комунальних послуг. Якщо на початок зими заборгованість населення перед постачальниками складала десь близько 10 мільярдів гривень, це 9,7, то зараз ця цифра вже близько 12 мільярдів гривень. Нинішні ціни на комуналку є дотаційними. Вони не покривають витрати на утримання інфраструктури. З газом ситуація ще складніша. Минулого року на погашення різниці між закупівельними цінами та тарифами для населення пішло 15 мільярдів гривень бюджетних коштів. Тож не дивно, що цією ситуацією стурбовані як українські, так і міжнародні експерти. Саме наполягання Міжнародного валютного фонду на збільшення тарифів для населення і для промисловості, зокрема, яка сьогодні йде на дотаційному фронті, якраз змусить Україну швидшими темпами рухатися в напрямок запровадження альтернативних джерел енергії, використання їх, використання енергозберігаючих технологій. Якщо йти європейським зразком і, наприклад, як одні з варіантів розв'язання цих всіх проблем, це може бути впровадження альтернативних джерел енергії в Україні. На сьогодні Україна є виробником і експортером альтернативних джерел енергії в Європу. Одним з таких експортних продуктів є альтернативне тверде паливо. Його виробляють з відходів деревообробної промисловості та сільського господарства. На такому паливі працюють спеціальні котли з досить високою енергопотужністю. У Данії на альтернативне тверде паливо припадає 25% енергетичного балансу країни, у Швеції – 30%. З тим, що така альтернатива потрібна і Україні, погоджуються навіть представники газового сектору. Ми знаємо, що в радянські часи завжди було, крім газу, завжди був якийсь резерв. Це або мазут, або вугілля. І також, я думаю, цю хотілося б відзначити, щоб, звичайно, було б добре, щоб була б державна підтримка, щоб дублюювати. Тобто, щоб був газовий котел, був поряд котел на тверде паливо. Це особливо актуально для маленьких міст. Іноземні інвестори готові інвестувати у виробництво твердого палива в Україні. Минулого року у світі у розвиток альтернативної енергетики було вкладено 162 мільярди доларів. Відхопити ласий шматок цих грошей Україні заважає бюрократія. На даному етапі в Україні, щоб оформити должним образом всі документи, нужно приблизительно полтора года. То есть это при том, что создание линии и запуск ее в эксплуатацию занимает максимум 2 месяца. То есть это значит, что за 2 месяца мы делаем оборудование, и еще полтора года мы ждем, чтобы нормально на легальных основаниях начинать производить какую-то продукцию. Для захисту власних інтересів виробники твердого палива об'єднались в асоціацію. В неї входить вже 12 компаній. Керівництво асоціації активно працює над впровадженням заходів та розробкою програм, спрямованих на розвиток внутрішнього ринку. Не залишається поза увагою збільшення частки українських виробників на європейському ринку альтернативних видів енергії.